Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Таке є влучання підводного дрону по одній із опор залізничного мосту, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Секція рейса рухнула під воду, міста затремтів, все частіше дрони пробиваються у район Тузли. Окупанти нічого не можуть із цим зробити, після вибухів під мостом розмило глину. Утворилася ціла вирва. Успішний удар по штабу Чорноморського флоту у Севастополі підіймає питання, чи зможуть окупанти захищати об'єкти критичної інфраструктури, зокрема Кримське місто. Про це сказав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко в ефірі телемарафону. Ми бачили, що деякі інциденти, які траплялися саме з цим мостом, це в першу чергу викликані якимись надводними об'єктами. Але якщо говорити про ракетні удари, то поки що ефективні ракетні удари по мосту не наносилися. Генштаб Збройних сил України розглядає такий варіант безумовно, але оскільки досі не було нанесено ракетних ударів, то це говорить про те, що поки що такої можливості немає, сказав він. Коваленко припускає, що просування сил оборони України у Запорізькій області дозволить Україні більш ефективно використати ці засоби ураження, які ми маємо на озброєнні для знищення мосту. Він додав, що знищення вищої офіцерської ланки командного складу – це нищівні удари для РФ саме по цій ланці. Це велика кількість офіцерів, які беруть безпосередню участь в загальній системі управління не тільки Чорноморської флотилії, а також були представники сухопутних військ, які мали стосунок до командування на театрі бойових дій у південній частині материкової України, зауважив він. Військово-політичний експерт Дмитро Снігирьов 25 вересня заявив, що Крим дуже вразливий з погляду логістики. ЗСУ вже прорвали там російську протиповітряну оборону та завдають ударів по логістиці противника. Про це він сказав у прямому ефірі телеканалу Freedom. На його думку, такі дії сил оборони фактично є повторенням успішного сценарію деокупації Херсонської області. Це один із етапів каскадного планування наступальних операцій. У класифікації НАТО це називається перший етап каскадного планування наступальних операцій, коли береться під контроль логістична складова окупантів на Херсонщині. Спочатку українським збройним силам вдалося придушити системи протиракетної протиповітряної оборони. Другим етапом збройні сили України взяли під тотальний вогневий контроль основну логістику окупантів, заявив Дмитро Снігирьов. Військовий експерт вважає, що порівняно з деокупованою частиною території Херсонської області Крим навіть більш уразливий з погляду логістики. ЗСУ завдають ударів по основному ланцюгу логістики ворога, створюючи передумови для повторення так званого жесту доброї волі. На думку Снігирьова, ЗСУ достатньо взяти під вогневий контроль Кримське місто, Чонгарське місто, Перекупський, Перешийок, і можливості ЗСРФ в Криму будуть обмежені. Експерт упевнений, що РФ буде намагатися утримувати Кримський півострів, проте з наростанням логістичних проблем це ставатиме дедалі складнішим завданням. Ротація особового складу ЗСРФ із Криму буде неможлива, і це робить їх підрозділи недієздатними та деморалізованими. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!